У Хмельницькому соборі архістратига Божого Михаїла будують парадний вхід. З іншого боку, будівельники, каже мешканка будинку Наталія, перекрили проїзд та прохід, і це створює незручності. Проти батюшки, проти церкви я нічого не маю. Ну то, що немає як під'їхати під під'їзд, даже того, що вечором машини під'їжджають ні задом, ні здати, ні передом. А якщо в цю минуту скора, чи не дай Бог пожар. Ще один мешканець цього ж 200-квартирного будинку на Шухевича 4, який не захотів називатися, каже, проїхати на подвір'я своєю автівкою іншою дорогою не може. Виїжджають звідси, тут робили якусь, вішали бандер рекламний. Я не міг виїхати, мені треба об'їжджати весь дом. Не знаю, як так дозволили взагалі і куди це дивляться, що просто от захотіли собі построїти. Можна було на дорозі построїти, що мало тої церкви. Ти ж дивіться, яке здорове приміщення. Настоятель собору каже, приміщення, де зараз правлять богослужіння, замале, щоб вмістити прихожан, особливо на свята, тому облаштовують більше на другому поверсі, і до нього потрібен хід. Є паспорт об'єкту, тут все можна почитати, чітко написано, що це за будівництво. Дозвіл на будівельні роботи виданий 22 березня цього року. Плани були вже давно, ще з 2000-х років, просто не було можливостей. Мешканець будинку каже, він та частина сусідів протестували проти перекриття дороги, викликали поліцію, вимагали не продовжувати будівництво. Всі йдуть сюди, тобто цей дом. Тут дуже був великий потік, поки не закрили. Ми тут живемо всі, наші батьки цей дом строїли, ця дорога завжди була, 20 років я вже тут живу. Треба було вийти до людей і об'яснити йому, що люди добрі, я там роблю, що там, чи дзвіницю, чи що. Потерпіть там місяць чи два, ну не два роки. Мешканець будинку Віктор Кліщ каже, чому, на його думку, розгорівся конфлікт. Проблема комунікації. Всі дозволи на будівництво є. Священик каже, коли нема богослужінь, працює в соборі мулярем, теслею, сам замішує цемент, власноруч кладе цеглу, штукатурить, аби пришвидшити процес, тому часу на комунікацію немає. Каже, його підрядники, архітектори та представників ближнього до собору будинку запрошували на розмову в міську раду. Заступник міського голови Микола Ваврищук розповідає, спільно дійшли згоди. Прийняли рішення, що до 20 листопада релігійна громада проведе всі необхідні будівельні роботи, розгородить проїзд, і люди зможуть користуватися як проходом, так і проїздом. Всі сторони, в принципі, погодилися, всіх це влаштувало. Усе ж будівництво, згідно з технічним паспортом, має завершитися в березні 2024 року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.